Три дні у спорткомплексі «Спортивна арена Тячів» тривали захоплюючі та іноді дуже важкі поєдинки. У неділю, 4 червня, відбулося нагородження призерів меморіального турніру з греко-римської боротьби, присвяченого болдижару Йосипу Юрійовичу. Проведення турніру стало можливим завдяки сприянню народного депутата Верховної Ради України Василя Петьовки, Тячівської міської ради, громадської організації «Тячівські вовки» і підприємців громади. Цей нелегкий час, я вважаю, що такі турніри треба проводити, адже 350 учасників, які з'їхалися з усієї України, мали можливість три дні у спосіб змагання спілкуватися один з одним. За останні роки греко-римська боротьба зазнала шаленого розвитку на Закарпатті. Дедалі більше батьків обирають для своїх дітей саме цей вид спорту. Діти з великим задоволенням займаються цим благородним видом спорту. Що ми і бачимо на цих змаганнях? Багато учасників від 5 років і до 15, до 16 років. Є така можливість, щоб ми змагались, зустрічались, возили дітей на змагання. І тому є заслуга, перш за все, наших військових, які захищають сьогодні нашу рідну Україну. Підготовка до турніру тривала протягом цілого навчального року. Тут не можна щось викинути з цієї системи підготовки спортсменів. На протязі навчального року діти тренуються кожен день, ми приймаємо участь в змаганнях. Ну, хтось налаштовується, хтось притримує вагу, хтось, може, наїдає вагу, але ми готуємося по певному віку і даємо такі цінні вказівки свого роду для своїх спортсменів. Турнір був експериментальним. Проводили його за новими правилами, організацією яких займалися тренери збірної України з греко-римської боротьби. Це було щось, мабуть, незвичайне, тому що, як зазвичай, між двома минутами є перерив в сутичці. Але цього разу вирішили боротися 4 хвилини без переривів. Це було трохи непривично, і тренера, певно, хотіли, щоб ми боролись більш яскраво і проводили більше прийомів. Спортсмени задоволені своїми результатами і радіють, що можуть бути учасниками турніру. Я багато раз участвував на різних змаганнях і в Україні, і в Європі, там, в інших країнах. Я вважаю, що досить корисні для молодих та вже досить продвинутих спортсменів. За кількістю нагород лідерство у турнірі здобула команда тячівських борців. Друге місце вибороли спортсмени з Мукачева, а бронзу посіла збірна України Ю-15.